Ми переходимо до наступної. З нами на скайп-зв'язку є вже Валерій Романенко, експерт з авіації, тому що знаємо, що багато є важливого з передової, і хочемо це проговорити. Слава Україні! Героям слава! Пане Валерію, от сьогодні летіли в Україну, на Україну вночі вкотре шахеди, так? Чи можемо говорити про те, що... Взагалі, хороша статистика, тому що їх летіло 15, 14 із них збили, і 12 лише летіло на Київщину. Це велика вдячність нашим прекрасним воїнам, воєнесам Збройних сил України і всіх підрядних до них структур. Що думаєте ви, чи це вже тепер є сильною стороною нашого ворога, чи це все, що вони мають, і чи будуть далі гатити тими шахедами наші міста? Ну, звичайно, росіяни будуть обстрілювати інфраструктуру і міста України до самого закінчення бойових дій, а може і після того, бо це росіяни. От. Вони, люди, настільки наполегливі, знаєте, от стандартом російської поведінки, значить, був той буксир Яна Капу, який називається «Нові ворота», ну, в перекладі з татарської, да? І от російський корвет, який стукав по ньому, як баран по нових воротах. І отак і росіяни будуть нас обстрілювати. До цього треба бути готовими, значить, не сподіватися, закінчаться ракети, закінчаться шахеди, треба виробляти свої ракети і свої шахеди. Допоки ми не почнемо так само гатити по їх інфраструктурі, до того моменту ці обстріли не завершаться. Чи відомо вам, от власне у соцмережах є така інформація, що Росія в обмін на ці шахеди, які летять на нашу територію, постачає Ірану кіберзброю? Якщо говорити про масштаби такої співпраці, що можете сказати? Ну, про кіберзброю це не мій фах, але що розуміють під словом кіберзброї, я взагалі не можу зрозуміти. Засоби для цифрового спостереження. Ще раз, будь ласка. Засоби для цифрового спостереження. Ну, я тут не фахівець, знаєте, я звик, що могла бути якась автоматизована система управління авіацією, але, ну, це трішечки інше. Я знаю, що росіяни зараз запропонували Ірану 24 літаки-винищувачі Су-35, від яких відмовився Єгипет, і які зараз стоять під парканом на заводі-виробнику. Добре. Це дорогі винищувачі, і це вони покриють вартість тих шахедів, що росіяни отримають від великої індустріальної держави і авіаційної держави, як Іран. Якщо говорити про оснащення нашої армії, які літаки потрібні нам сьогодні вже і от на зараз? Ну, багатоцільові винищувачі. Єдиний бойовий літак, як у всіх країнах НАТО, F-16, F-18, F-15 – або Єврофайтер, або на крайній випадок, значить, шведський Гріпен. Що-небудь з цього, але і хоча б мінімальні кількості на одну бригаду. Це так 24-25 літаків. Пане Валерію, у мене до вас запитання. Ви як фахівець авіації, напевно, можете сказати, скільки часу необхідно для того, аби виготовляти ці шахеди? Бо британська розвідка говорить про те, що Росія налагодила вже регулярне постачання. Так? І цікаво зрозуміти, якщо, до прикладу, вони будуть отримувати це постачання регулярно, так, на постійній основі, то як ви гадаєте, скільки таких шахедів вона може отримувати впродовж якогось певного періоду часу? І чи не означає це, що атаки шахедами по Україні будуть тепер частішими? Не виключено. Не виключено, бо виробце досить примітивний апарат, хоча він так, ну, дуже вдало зроблений. Це така, значить, трішечки модернізована і спрощена копія ізраїльського безпілотного літального апарату. Але вона проста. Вона проста, як дві цеглини. Розумієте, там корпус, звичайне таке літаюче крило, от, там примітивний вибуховий заряд, не те, що там якийсь, значить, там, ну, як це називається, значить, ну, добре, значить, там примітивна, відносно примітивна система навігаційна. І дуже цікава річ, яку розробили, так би мовити, значить, ізраїльські фахівці, там така система, яка дозволяє CPRA-система, яка дозволяє не зважати на радіоелектронні перешкоди.
От якщо вдасться перекрити доступ до радіоелектроніки Ірану і Росії, то тоді ми можемо сподіватися на те, що ударів таких шахедами буде менше, бо зменшиться виробництво. Але ще раз кажу, єдиний радикальний спосіб – це відповісти Росію такими самими шахедами. А якщо говорити про, власне, ще одну таку забавку росіян, керовані авіабомби, які вони зараз кидають на Сумщину, наскільки вони є небезпечними, яку територію вони можуть долітати, так? І звідки їх зазвичай можуть випускати? І чи можемо ми припускати, що їх з'явиться більше і летітимуть вони не лише на Сумщину? Дійсно, їх може з'явитися більше, бо це досить примітивний засіб ураження і ефектний. Це, ви згадуєте, керовану бомбу УПАБ-1500. Загальна вага 1500 кілограмів, з них приблизно одна тонна, власне, вибухівки. Ну, уявіть собі, це така, як ракета Х-22, така трішечки більша навіть кількість вибухівки. І це примітивна ракета. Якщо до того росіянам важко було випускати ракети КАБ-500, там КАБ-1000, які були більш складними, які мали або лазерне наведення, або телевізійне наведення, то тут виключно, як у самих шахедів, тут виключно супутникова навігація, там GPS чи російський, там якась російська система наведення, і вона простіша. От. І через це росіяни будуть пробувати нарощувати їх виробництво, але в них невисока дальність. Навіть якщо їх запускають з 10 тисяч метрів, там дальність 40-50 кілометрів, бо це бомба без двигуна, плануюча бомба. От скільки вона здатна летіти як планер, от на таку дальність вона відлітає. А звичайно її використовують там дальність не більше 40 кілометрів. Умовно кажучи, якщо вони би запустили таку ракету з території Білорусі, то вони би могли плюс-мінус долетіти до Волині. Правильно я вас розумію? До Львова. Ну, візьміть мапу, відкладіть 40 кілометрів, і це буде якраз лінія, з якої, ну, до того ж, ще літак може або підлетіти до нашого кордону, або поберегтися від ураження нашими зенітно-ракетними комплексами. Це теж треба відняти або додати цю відстань. Якщо якийсь там безголовий вагнерівець зі старих льотчиків-пілотів, да, тому він може й залетіти з нею. Але ну, таким поки що не довіряють літаки, їм дають старі Су-25. Дякую. А так він кілометрів за 10 від території, так що тут треба ще й буде з кілометрів на 5-7 зменшити цю полосу ураження. Дякуємо вам за вашу експертну думку в нашій студії. Валерій Романенко, експерт з авіації, був з нами на скайп-зв'язку. Також до нас доєднується до нашої студії Віталій Смілка, військовослужбовець ЗСУ, сержант 24-ї ОМБР, голова спілки АТО Городоччини. Доброго вечора вам, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! От, власне, заговорили ми про ті шахети, які сьогодні вночі вкотре прилітали на нашу землю, так, ворожі. Чи прилітають вони на передову? Ви розумієте, в чому суть самих шахедів, так, тільки технічні характеристики їх. Чим на дальшу відстань вони летять, тим легше їх збити нашим засобам протиповітряної оборони. Це не є висотні безпілотники, це не є пілотники дальнього радіуса дії. Відповідно, при хорошій підготовці розрахунку протиповітряної оборони, чи це ЗУ-23 стрілкове, чи це навіть можна із ДШК, чи це КПВТ, можна збити, вже не рахуючи це там стінгери переносні і тому подібне. Он. Тому вони, скоріше за все, чому вони не залітають так далеко в країну? Тому що чим далі залітають, тим легше розрахункам їх буде збити. Вираховується їхня приблизна траєкторія, он, висота їхня невисока. Правильно експерт сказав, вони є прості в керуванні. Фактично це, знаєте, як колись говорили, дитяча забавка. Але вона зараз стала дитячою за рахунок чого? За рахунок того, що там є вибухівка в ньому знаходиться. Але збити фактично його досить просто. Он. Єдине, що треба бути завжди до того готовим. Завжди до того готовим. Тоді ми зможемо уразити ціль. В нас є в Збройних силах досить хороші аналітики, досить хороші стратеги, які приблизно вже розуміють, звідки їх запускають, передбачають, по чому вони мають бити, і
критична інфраструктура в нас більш-менш захищена. Так, повністю небо ми перекрити не можемо, в кожне село поставити по розрахунку протиповітряної оборони, але ми вже бачимо, наші справляються, так, хай не на 100%, але показник дуже високий по їх збиттю. А якщо говорити про те, чого зараз потребують на передовій, так? На вашу думку, от спілкування з побратимами, ваше слово, чого не вистачає? Знаєте, спілкувався, майже кожен день спілкуюся з хлопцями, от, і сьогодні мав розмову з хлопцями, які в Бахмуті, сьогодні мав розмову з хлопцями, які в Авдіївці. Ну, в Авдіївці дуже зараз важко, направду важко. Кинуті там великі сили ворога на прорив, на, для того, щоб вибити наших хлопців звітам. От, дуже важкі бої йдуть, йдуть за трасу, але от буквально сьогодні говорив з хлопцями, з одного з підрозділів, дуже чудово просто військової тактики відпрацював підрозділ наших вовків «Да Вінчі». Так, це саме того підрозділу «Да Вінчі», якого ми Герої України хоронили в березні місяці. Вони зайшли, не можу всього розказати, зайшли, виконали бойове завдання, зачистили і закріпилися повністю, щоб зменшити обстріли траси Константинівки і Бахмута. В Бахмуті з хлопцями зараз сказали, дуже пішов пік такий вверх по використанню безпілотників. Так, невеличких навіть тих мавіків, але пішло використання по безпілотниках. Хлопці говорять, от чуємо звук, значить летить. Шукаємо, знайшли. Автоматними чергами збиваємо, звук не перестає. Ага, вони вже не запускають по одному, а по два, по три. Бо звук зливається, і ти ніби чуєш один, що він летить. А він падає, а він продовжує. Візуально ти бачиш, що ціль уражена, вона падає, і звук не перестає. Знаходять другий, а за ним ще й третій. Вон. Тобто вони вже починають десь так масовано робити таку тактику, міняти масований наступ тими от мавіками, невеличкими безпілотниками, масовані удари пробують робити. Що не вистачає, знаєте, ну, в війні завжди нема такого, що усе є. Усе є. Звичайно, не вистачає десь там чогось, але розумієте, якщо один підрозділ говорить, нам не вистачає, а інші мовчать. Розумієте, кожен підрозділ має певний відрізок своєї оборонної лінії. Бо зараз вона пішла в позиції, в нас є позиційна війна. Ну, і якщо командир, чим в нас дуже добре є? В нас командування може приймати рішення на місці. Не обов'язково дзвонити в Київ, уточняти, що робити, як. Тобто віддали повноваження командиру бригади, командиру батальйона, командиру роти приймати рішення на місцях. І якщо хлопці бачать, ага, ми їх відкинули, ми можемо навіть піти вперед, а команди нема, то скажуть, ну чому команди нема? Ну ми ж можемо, ми от їх вибили. Тому що командир роти бачить, командир зводу бачить певний відрізок своєї оборони, командир роти більший, командир батальйону більший, а командир бригади ще більший. І він розуміє, якщо хлопці висунуться, відповідно, вони можуть попасти в апендицит і будуть мати бій з трьох сторін. І так само, якщо інколи наше командування приймає грамотне рішення десь відступити, це не завжди є відступ для програшу. Ні, вони бачать, що їх треба розтягнути, витягнути на себе. Ну, хлопці десь в такий момент думають, ну, ми ж там так укріпили позиції. Їм дають команду відступити, щоб з трьох сторін, справа, зліва, спереді, затягнути ті сили, що там є, тому що командування знає, що впереді знаходиться, і тоді закрити їх і, як то говориться, перемолоти. Вон. Звичайно, що не вистачає, ну, скажімо так, завжди є, була те одвічна проблема, оскільки я і був так само, це є тепловізори, тому що на ніч бій не затихає. У нас бої йдуть також вночі. От хотілося б так, щоб кожних 5 метрів людина мала свій тепловізор, і, а так приходиться так, на троїх один, і ви передаєте он, один одному, так, вони сідають, треба заряджати, техніка виходить з ладу, але в нас це не критично, не масово, десь там, і я бачу, що командування, спілкуючи навіть з командуванням, старається перекривати по мірі можливості. Тобто критичного нічого немає. Пане Юлію, ви як волонтер, не лише адвокат, часто публікуєте у себе на Фейсбуці про збори саме на безпілотні літальні апарати, і вже пан Віталій згадав про те, що нашим військовим бракує пташок, так, для того, аби теж могти протистояти тій кількості тих безпілотників, які, ну, власне, у них є, і ви, як людина, яка безпосередньо спілкуєтеся з нашими військовими, що вони говорять взагалі про от, саме от цю потребу у тих безпілотниках? Наскільки вони важливі для них? Ну, вони говорять дуже просто, що сучасна артилерія без цього просто не може воювати в сучасній війні. Ця війна технологічна, і відповідно для того, аби
розвідувати цілі, для того, аби робити дорозвідку, аби знищувати цілі, аби розуміти, що саме знищено, для цього треба очі. Тобто це працює саме так. А очі ж теж мають проблеми, оскільки є ворог, який активно працює з радіочастотами, активно робить так, щоб пташки не літали, дуже дорогі. І бувають одноразово випадки, які пташки, які не озброєні, вони просто не можуть в певних районах літати, оскільки ворог активно працює з ребом. Тому це сфера вже, яка запустила дуже багато приватних ініціатив, які, по суті, такі міні-заводи, дуже дивно, коли, знаєте, в Києві десь там глухе місце, де пише ремонт кондиціонерів, і там ти заходиш із заводців. Якби та, і вони працюють активно, багато хто з них не має оборонного замовлення, тобто вони мають допуск до роботи з Збройними силами, та, але вони, тобто, напряму з державою не працюють, але активно виробляють те, що потрібно. Оскільки без цього зараз це війна артилерії. Технологічна, сучасна, нова. І без цього артилерія не знищує тих цілей, які має знищувати. А тут мій улюблений момент. Я завжди шукаю його в нашому ефірі. Взяти в руки свої гаджети і задонатити каву для ЗСУ на ті збори, які ви вважаєте найпотрібнішими на цьому моменті, на часі. Так, я завжди це роблю. Після ефіру вам теж раджу це зробити. Тому що це дуже важливо. Наша допомога зараз є одним з тих важелів і тих рушіїв в силі наших воїнів, які на передовій. Тому не потрібно втрачати цю силу тут, в тилу. Так, і власне, ми маємо вже скайп-зв'язок з Євгеном Удувенком, заступником керівника Авдіївської міської військової адміністрації. І хочемо з ним поспілкуватися про ситуацію, яка відбувається в Авдіївці. Вже останніми днями знаємо, що ситуація в Авдіївці набагато складніша, ніж у тому ж Бахмуті, про який довгий період часу в інформаційному просторі точилася інформація, чи варто виводити нам військових звідти, чи не варто. І знаємо, що в Авдіївці ситуація надто складна, і вже є інформація також про те, що там глушать мобільний зв'язок, оскільки є дуже багато коригувальників ворожого вогню, просять комунальників виїхати з міста. Ви, як людина, яка володієте інформацією на місці, розкажіть, будь ласка, чи вже почалася евакуація комунальників, зокрема, чи виїжджають з Авдіївки люди, і як там зараз без зв'язку? На Україні, шановна студія. Героям слава! Ну, щодо зв'язку, щодо евакуації комунальників, розкажу вам наступне. На даний момент ми ще підтримуємо зв'язок, скажімо, не на такому рівні, і, ну, якщо раніше він відбувався майже цілодобово, там, ну, умовно, скажімо так, працювали генератори десь годин 8, потім заряду акумуляторів на вишці хватало, ну, десь годинки на 4, так. То на даний момент ми організували графік, поки що генератори працюють десь 3-4 години, ну і відповідно там заряду акумуляторів достатньо десь години на 2. Це все здійснюється в робочий час, скажімо так, ну десь з 8 ранку. Відповідно, всі люди, які мають зв'язатись там зі своїми рідними або знайомими, друзями, близькими, вони мають змогу поспілкуватись. Відповідно, ну, якби повідомити про стан здоров'я, там, про стан взагалі справ, як у них справи, як у них, як ситуація в місті, все таке інше. Ну, вважаємо, що на даний момент саме цього часу достатньо, щоб саме зв'язатися зі своїми рідними і близькими на території України. Щодо того, як вони зв'язуються, там, ну, ждуни, інформатори, все інше, то я думаю, ми трішки їм цей час, ну, як кажуть, підпортили. Щодо евакуації комунальників, знову таки, ну, враховуючи на те, що щільність ударів, саме авіаракетних, досить таки суттєва, ну, я думаю, найбільша зараз по цій лінії зіткнення. Стан руйнувань теж такий, ну, як кажуть, масштаби вражаючі, навіть те, що там десь показують якісь там коротенькі відео, там в тіктоках, я знаю, в інших репортажах, це, ну, не те, що ти бачиш, як кажуть, своїми очима. Коли ти бачиш, як там 14-поверхівка рушиться з першого, вірніше, 14-го по перший поверх, і відповідно, що там з підвалом невідомо, то всім зрозуміло,
як кажуть, раніше люди ще мали надію там десь заховатись там на ніч в підвалі, або десь би, ну там я знаю, бігом зробили свої справи і в підвал, то зараз всі починають розуміти, що навіть підвал не спасає. Більш того, за відсутності там техніки, яка в більшій мірі свої розбита, відсутності рятувальників, відсутності людей, які зможуть, ну, такі масштаби розібрати і врятувати людей, всі починають розуміти, що підвали не спасають. Житловий фонд, який будувався при РСР, він, ну, він не розрахований на бомбардування, які, на жаль, мають місце. Тому, відповідно, ми прийняли рішення задля того, щоб уберегти життя і комунальників, скажімо так, і з іншого боку, все-таки, ну, якось, крім того, що словами там, ну, мовляли мешканців виїжджати в більш спокійні території, там, більш спокійні місця, ну, вирішили, як кажуть, уже ділом ну, доводити те, що вибачайте, але повинно, ну, якось потрібно приймати рішення. Наразі десь, ну, починаємо процентів 20 комунальників виводити. Далі будемо дивитись по ситуації. А що ви можете сказати про тих, власне, хто коригує вогонь, тих, хто, скоріш за все, чекає освободітелей, так би мовити, так, які прийшли на нашу землю нас вбивати? Чи от за вашими спостереженнями таких є багато, бо з очевидних причин мобільний зв'язок глушать і так, і його вимикають, тому що, напевно, це якась масова ситуація, коли є такі люди, які допомагають ворогу? Ну, скажімо так, навіть оця ситуація, коли ми зараз, ну, щоб там не було, а ми більш-менш розуміємо, які люди налаштовані, ну, скажімо так, на яку позицію. Є такі категорії, є ждуни, які реально там чекають, які там слухають російське радіо, яке, на жаль, недоступне Авдіївці, ну, російське радіо, яке доступне Авдіївці, і українське зовсім недоступне. Вони там якусь мають інформацію, десь там чимось, ну, як кажуть, підживлюються. Є така категорія, які, ну, вирішили, що, ну, втратили віру там у все, як кажуть. Вони не чекають ні Росії, ні Україну. Ну, вони живуть одним днем. Вони десь там вишукують алкогольні напої, там дуже в них популярні антисептики, все таке. От вони, ну, у нас, як неформально по місту називають, вибачте, синьолобі. От вони не знають, чого вони чекають. Вони живуть від гуманітарки, отримали гуманітарку, пішли, десь знайшли щось, якийсь алкоголь і все. Для них більше нічого немає. Є така категорія, це, ну, люди, які вже досить літньому віці, вони вирішили, що, ну, як кажуть, для них все закінчено, вони, ну, вже чи морально, і фізично багато, ну, не можуть там витримати те, що вони будуть знаходитись на території. У них позиція: я тут народився, я тут прожив, я тут і вмру. Ну, у мене все, що має було, все, що тут, це от там мій будиночок чи моя квартира, ну, максимум. Є такі категорії. Казати за інформаторів, ну, як кажуть, звісно, вони є, але оці рішучі шаги, я вам скажу, навіть ті люди, які, умовно, ми розуміли, що вони більш налаштовані на Росію, у нас є інформація, що вони швиденько теж почали виїжджати з міста. Ну, як кажуть, в зв'язку з тим, що немає зв'язку, що звужується рівень, ну, тих комунальних послуг, які є, вони вже десь виїхали. Хто виїхав по Україні, хто десь намагається різними шляхами там заїхати в Донецьк і всі інші міста. Тобто у нас теж є інформація за цих людей. Дякуємо вам, пане Євгене. З нами на зв'язку був Євген Удовенко, заступник керівника Авдіївської міської військової адміністрації, про ситуацію у місті станом на зараз. Я ще от хочу нагадати нашим глядачам про те, що у нас на сторінках у соцмережах дуже багато
важливих історій, які вам точно варто почути і побачити. І однією з таких історій є, пані Андріанно, історія вашої мами, яка одного разу в нашій студії розповідала про Бахмут, так, і про те, що там відбувається, про тих людей, які там. Так, що відомо вам станом на сьогодні, що говорять хлопці на передовій, друзі ваші, так? Можливо, діляться якимись своїми психологічними важкими моментами, так, або з твоїми потребами. Розповідайте. Ну, хлопці дзвонять, так? Вони, як я розумію, потребують виговоритись з кимось. Їм потрібен оцей момент, що вони можуть розказати, щось показати, поділитися. Але насправді треба розуміти і не все буквально сприймати, все, що вони говорять, через те, що на них теж де певний, ну, в них є психологічний тиск, і кожен по-різному з цим справляється. І коли, наприклад, дзвонить хтось з рідних чи з друзів з криками, що все пропало, нас ото вбивають, треба розуміти, що це просто на моменті стресу, і насправді не все так погано, як вони про це говорять. Через те, що якби я опинилася в такій ситуації, я не знаю, кому би я дзвонила, щоб я кричала, та? І які б у мене були емоції. Ми активно досі допомагаємо, їздимо. Єдине, що насправді те, що я от можу сказати, що ми зауважили в себе в волонтерській діяльності, що нас люди стали трохи байдужими. Та що війна стала якоюсь такою рутиною, і ми вже не настільки активно спостерігаємо за тими подіями, не настільки активно спускаємося в укриття, не слідкуємо за тим, як пересуваються та дії на передовій. Не так активно донатимо. Зараз набагато складніше зібрати кошти для того, щоб закупити якісь необхідне приладдя, чи це тепловізори, чи це машини, чи будь-що інше, що є, можливо, бути навіть критичним в певний якийсь момент, якщо за той місяць чи там тиждень не зібрати необхідну суму. І це є суттєвою проблемою. І яка, на жаль, не тільки в Україні в нас є, ну, спостерігається, а також за кордоном. Ну, це зрозуміло, люди втомлюються, як ви вже згадали, так, але насправді зараз це одна з ключових фаз цієї війни, і розслаблятися точно не час, тому задонатьте на фонд, який ви знаєте, якому ви довіряєте, і допомагайте нашим Збройним силам, тому що вони є в нас, а ми є в них. І до нашої розмови ми доєднуємо ще одного військовослужбовця Збройних сил України. Це Олександр Войтко, який, власне, перебуває на Вугледарсько-Авдіївському напрямку, який знає про ситуацію на цьому напрямку, який може нам розповісти про те, що там відбувається. Пане Олександре, доброго вечора вам. Дякуємо, що захищаєте нас на фронті, так, і перш за все хочемо вам подякувати і запитати у вас, яка у вас там зараз ситуація, які думки у вас сьогодні ввечері, так, чи можете з нами поділитися, про що говорите разом зі своїми побратимами, який у вас настрій і в цілому, що ви можете нам розповісти? Наш підрозділ виконує певні завдання і на Вугледарському, і на Авдіївському напрямках. Хоча досить далеко Авдіївка від Вугледару, це не один напрям, але ми працюємо і там, тому можемо говорити про ситуацію. Почнемо з Вугледара. Останнім часом ситуація там дещо заспокоїлася, активних штурмів противник не проводив останнім часом, проте локально намагається атакувати наші окремі позиції біля Вугледару за допомогою кількох одиниць бронетехніки за підтримки піхоти. Чули новину вже багато хто, що зняли з посади генерала Мурадова, який командував штурмом Вугледара, і противник, можливо, замінить командування, підтягне резерви і буде знову намагатися штурмувати, тому що це ключовий для нього пункт, але Збройні сили готові до будь-яких сценаріїв. Вони вже показали російським окупантам, що таке штурми Вугледару, наскільки значних втрат наші підрозділи там можуть завдавати ворогу. Щодо Авдіївки, ситуація там дуже активна, йдуть тяжкі бої. Ворог майже рік, більше року навіть, намагався штурмувати саме місто, втратив дуже багато особового складу, багато техніки, і останнім часом перейшов до тактики, намагається обійти, оточити це місто, відрізати шляхи сполучення. З півночі наступає від Красногорівки, з півдня Опитне, Водяне, але досить далеко до цього ворогу, щоб навіть поставити під загрозу шляхи сполучення
а Авдіївки з тилом. Підрозділи Збройних сил міцно тримають там позиції, знищують величезну кількість особового складу ворога. От останнім часом в мережі почало з'являтися багато відео російських мобілізованих, де вони кажуть, що з них формують загони штурм і женуть в атаку. Більшість цих відео – це якраз підрозділи мобілізованих російських окупантів, які намагаються наступати на Авдіївському напрямку. Тобто ми бачимо, це ще один фактор, який свідчить про вдалу нашу оборону, про значну кількість втрат у ворога. А щодо настрою, настрій у нас завжди гарний, робочий, всі виконують свою функцію, всі бійці розуміють, що робота командна. Зараз такий етап, де потрібно захищатися, втримувати наші позиції, завдавати ворогу максимальних втрат і дати час на формування резервів, на підготовку нашого наступу. Тому що пам'ятаємо про оборону, але головна наша ціль – це в кінцевому випадку звільнити всі території в межах 91-го року. Пане Олександре, ще скажіть, будь ласка, є в соцмережах і взагалі в ЗМІ інформація про те, що кудись туди на Авдіївський напрямок перекидають вагнерівців. Чи підтверджуєте цю інформацію? І якщо говорити взагалі про тих, з ким воюєте, так, кого бачите впритул, хто вони, ці російські військові? Є інформація про те, що перекидають вагнерівців на цей напрям, але значної кількості активної участі в боях вони ще там не взяли. Можливо, найближчим часом це відбудеться, тому що інформація про перекидання є. Основною ж силою там це колишні так звані армійські корпуси ДНР, які до останнього часу складалися переважно з донецьких мобілізованих, але вже залишилися там допало і зараз їх поміняють мобілізованими з Росії. Є і кадрові підрозділи, якщо говорити про головні сили, які російські окупанти зосередили на цьому напряму, то це різні батальйони, армійські корпуси і всі інші військові формування, які вважалися і входили до збройних сил, до армії так званої ДНР. Ну зараз вона формально вже ці формування війшли в російську армію. Дякуємо за ваше включення, за вашу місію. Слава українським героям! Бажаємо вам сили і наснаги там, де ви є. Олександр Водько, військовослужбовець ЗСУ, був з нами на скайп-зв'язку. Бачите, пане Євгене, кажуть взагалі в соцмережах, в ЗМІ говорять, хлопці підтверджують, на Авдіївці починають точитися сильніші бої і починають порівнювати з стратегічними містами це місто. Чи є, можливо, звідти якісь прохання, потреба до вас, як до волонтера, до вашої компанії? Можливо, потрібні автівки, і ви вже маєте певні збори? На превеликий жаль, так. Те, що все було озвучено вами, це є правда. І точаться бої на таких, як Авдіївка, міста, які фактично стають таким містом великим. І дуже не хочеться бачити Авдіївку десь такою, як ми зараз бачимо Мар'їнку. Бо це насправді те, що роблять росіяни, і не хочеться, щоб Авдіївка стала, знаєте, якимось містом з постапокаліптичного фільму, де все зруйновано. Але реальність є реальність, і те, що просять, ми, до прикладу, зараз збираємо гроші на нічник. Нічник коштує приблизно 4 тисячі доларів, АДМ. А розумію те, що говорила колега сьогодні, що дуже важко збирати вже десь так в межах України, тому ми максимально шукаємо наших іноземних партнерів, друзів, яким передаємо якісь сувеніри з України, якісь марки, монети, різні українські, знаєте, якісь одяг. І, типу, завдячність за донат. Так воно працює зараз, і ну, десь ми правдами-неправдами змогли передати цілий тубус через міст, і вони цей тубус продали, і за виручені кошти ми змогли придбати автомобіль. І це круто насправді. Тому всі українці мають об'єднутися, бо насправді причини в Україні, війни в Україні, це фактично є протистояння великих двох режимів. Тобто це не лише, що Росія на нас напала, а Росія насправді вступає в такий собі клуб ядерних держав поруч з Північною Кореєю, поруч з Китаєм. Туди втягують зараз Білорусію, десь там є десь Іран. Так, і все це відбувається навколо
приїзду Сі Цзіньпіня до Росії. Все це відбувається на фоні спільних навчань в Оманській затоці Китаю, Ірану та Росії. Тому тут говорити про те, що ми лише воюємо з Росією, це не є правда. Бо ми воюємо з, насправді, оцим клубом, який хоче десь собі протистояти Заходу. І відбувається зараз протистояння між диктатурою і демократією, між добробутом людей в цивілізованій країні і добробутом імператора, царя і так далі. Тобто десь у нас це є держава, люди для держави, в них це є держава для людей. Відповідно, це протистояння, воно є дуже символічне, і це протистояння ми маємо перемогти. Бо ми розуміємо, що зараз потрібно об'єднуватися не лише всім українцям, а всім демократичним країнам. І десь хтось надсилає кави, як ви сьогодні сказали, так, там 40-50 гривень, хто скільки може. Хтось надсилає 100-200-300 доларів, бо вони розуміють, що в тому протистоянні демократія має виграти. Бо якщо демократія програє, ну, нас, наших дітей і, можливо, навіть наших внуків чекає дуже погане майбутнє. Данило, до тебе запитання, як до людини-інфлюенсера. Ми знаємо, що зараз триває активний наступ росіян на фронті, і також вони ведуть інформаційну війну, і вони її ведуть також і в соцмережах дуже активно, зокрема, і TikTok вони використовують для того, аби просувати свою пропаганду. Ти, як людина, яка в цьому всьому варишся, так? Як ти можеш зараз оцінити, чи інформаційний простір і соцмережі стали більш насиченими тими всякими російськими наративами, і і чи ти відчуваєш це на собі, так, і чи не відчуває це на собі, наприклад, твоє оточення, яке активно користується соцмережами, і чи знаєш, наприклад, ти, і чи ділишся зі своєю аудиторією тому, як протистояти цій інформаційній атаці? Простий приклад. Щоб зрозуміти, що відбувається в нашому інформаційному середовищі. Минулі випуски, коли я до вас приходив, ви мене запитували: Данила, дайте пораду, як перейти на українську мову. Сьогодні ми з вами говоримо про гідність людини в етері, про останні новини на фронті, про людяність. Ми вже в межах українського середовища собі даємо раду з тим, як ми вже організовуємо побут. Ще війна не закінчилася, а ми вже думаємо, як ми будемо співжити разом. І ми утверджуємо зараз ті цінності, про які йдеться, я теж погоджуюся тут з попередніми словами, що ділиться весь світ на дві сторони. Світ, де людина стверджується, світ, де людина не приймається до уваги. Світ, де не нравиться, не нравиться, терпіма красавиця. Вона сама провокує мій наступ і, не з тими ходила, не з тими дружила, не так поводилася. І світ, де, вибачте, мої кордони належать мені. І тут я би хотів звернутися навіть до, напевно, українців, які за кордоном зараз. Тому що хотілося б більше їхніх голосів чути, і мені би хотілося, щоб вони там більше інституціоналізовувалися. Тому що, ясно, на жаль чи на щастя, але повернуться не всі. І якщо вже якась частина лишатиметься за кордоном, зараз є такий час, щоб там створити собі таку країну. І не бути там в позиції, знаєте, що ми потрібні там. Ми зараз на практиці показуємо те, чим є Європа в теорії. І ми там підсилюємо те середовище. Ми своєю присутністю за кордоном підсилюємо наших партнерів, які в свою чергу підсилюють нас. Тому ми там просто необхідні. І люди, що вже є там, мають звучати. Те саме в академічних середовищах. На початку війни, я пам'ятаю, як повгризалися всі. Нам відкрили онлайн. Я сам пройшов прекрасно в Центральному європейському університеті. Всі вчилися, зараз щось не затихайте, продовжуйте. Ось нам зараз треба організовувати побут. Вже час такий, коли ми намацували, що нам робити, де нам бути корисними. Не думаю, в більшості пройшов. Тепер варто посилювати свої голоси. Ну, десь така. Дякуємо за твою думку. Ну, зрештою, у військовій тематиці вирішальне слово, крайнє слово завжди військовому. І це насправді має сенс. Пане Смілко, то всі слова, які говорилися у цій студії від різних спікерів, я бачила у вас погляд такий скляний, в одне місце ви дивитеся. Думаєте про щось своє, чи маєте якісь певні думки стосовно розмови в нашому ефірі, так? І взагалі, як військовий, який вже другий рік пішов, так, відлік цій війні, відчуває себе сьогодні? Знаєте, насправді військових
військовим зараз бути, професія військового найскладніша зараз в Україні. Найскладніше, тому що йдучи з дому, військовий, вдягаючи форму, йдучи, навіть побувавши вдома 10 днів відпустки з сім'ї, він розуміє, що він може не повернутися. На військового дуже багато положено відповідальності. На вівторі не тільки його життя, а те, що він робить, це життя тих людей, які знаходяться тут, на відносно мирній території. І... Знаєте, всі ми, військові, так, хочемо, щоб пошвидше та війна скінчилася, але скінчилася нашою перемогою. Всі ми хочемо, що той півтораметровий недопалок, що сидить в Москві, поскорше, знаєте, як мені сподобався один хлопець, дуже гарно сказав, Путіну там десь колись зберігали, хотіли зберегти лице, а він каже, знаєш, що він може найбільше, найкраще, що може зробити Путін, це тихенько сходити десь в куточок, попісти на розетку. Вон. Це було б найкраще, що може зробити Путін. От, і це був найкращий подарок для усього світу, повірте. Але зараз військовим важко є. Знаєте, я їхав ще сюди до вас в студію, автомобілем побачив військового на зупинці. І він не зупиняв мене, він чекав на маршрутку, я сам зупинився, підібрав його, спитав, хлопець з Одеси, живе тут, у Львові, служив в певному підрозділі, прикордонник, поспілкувався з ним. І молодий хлопчина, 28 років, контрактник. Питаю його, ну, як тобі, от ти з Одеси, ти, от як тебе сприймав Львів, сприйняв Львів? Він говорить, я думав, Львів буде мене боятися. Я все ж таки російськомовний, в мене інша культура, ну, одесити вони взагалі там специфічно трошки мають свою зюмінку. Але приїхавши сюди, я відчув той біль, який в Одесі був за Україну. Він нічим не відрізняється того болю у Львові. Абсолютно. У нас біль однаково, чи то в Одесі, чи будь-де. У нас всіх болить воно однаково. І незалежно, там, говоримо ми якою мовою. Ну, краще, я двома руками за, щоб українську, дома, будь ласка, без проблем. Але от військовому важко, коли він приїжджає, і він приїхав в відпустку, він там, знаєте, недавно я буквально прочитав, що десь в Україні військовий приїхав з Бахмуту і стикнувся з поліцією, запросивши його в поліцію, він його там, ну, вбили. Он, але про це тишина. Приїжджаючи сюди, військові, інколи мені, як голові спілки АТО Городошне, приходиться хлопцям пояснювати. Кажу, хлопці, ви приїжджаєте сюди, як жата пружина. І ви бачите, а, там десь студенти ходять там на піцу, ще щось, там якісь весілля, якісь хрестини. Хлопці, це нормально. Тому що ми для того там якраз стоїмо, щоб ви могли тут святкувати, відпочивати і не забувати про нас. Але так, як я вже чув, стають люди деніколи байдуже. А, Київ відбили. Все. Спокійно, можемо жити далі. Вони не розуміють, живучість автомобіля, того волонтерського, ну, залежно також, Бахмача, це від тижня, це в крайньому, в дуже хорошому випадку, залежно, від тижня там, ну, місяць часу, це вже безсмертний автомобіль, це вже він місяць часу їздить. Он. І от такі от речі, радіостанції, все, і вже десь, ми, нас, я боюся, щоб нас не вбила байдужість. Наш перший ворог тут, це байдужість. А, ну, я раз купив, я бізнесмен, я маю статки, я купив Мавіка. А, ну, все, він ж то думає, що він рік буде цей Мавік літати. А він на третьому виліті може бути збитий. Все. Для чого цей Мавік потрібен? Це дистанція. Це просто дистанція. А дистанція, чим більше ти бачиш в глибину ворога, це дистанція, це твоє життя. Оця дистанція, це є твоє життя. От. І тобто, приїжджаючи сюди, я розумію, люди мають ходити, діти мають ходити в школу, не бігати в укриття. Он. Але в той же момент, і розуміти того військового, що він це робить, він поставив на вівтар все, своє життя, він розуміє, він може не вернутися, не поведе в перший клас свою дитину. І треба таку людину, розуміти, от банально, бачиш військового, зупинися, підвези. Тобі нічого воно не вартує, ти їдеш по дорозі. Якщо йому не по дорозі, ну, вибач, друже, не по дорозі, я туди. І десь інколи бачиш і влада на місцях, ну, це ще не на часі, чи це, і приходиш, говориш, резервуйте вже землю для учасників бойових дій. Так, зараз мораторій, не дають. Але вам нічого не мішає резервувати. Навіть таки, дивіться в майбутнє, хлопці повернуться. Он. Тобто десь люди трошки вже... стали байдужіші. Не всі, десь стали байдужіші. Хочеться, щоб люди підтримували, пам'ятали, що у нас війна, підтримували наших хлопців, були активними і завжди пам'ятали, що перемога нам дасться
дуже великою ціною, але з нею варто боротися. Вона вже нам дається важкою ціною, на жаль. Як би то не було. Але слова військового – це завжди іще у серці, тому вкотре нагадування, три знаки оклику біля слів пана Смілки про те, що ми тут в тилу, кожен на своєму місці повинні наближати до перемоги весь наш народ. Ми, як ті гвинтики в цій величезній системі, кожен рухається, робить щось на своєму місці, і разом це призводить в кінці до позитивного результату, тому не опускаємо рук. І хочу сказати, що війна триває, війна не завершилася. На жодній частині України, в жодному куточку нашої країни. Вона триває. Так, і ми зустрінемося з вами вже наступного вівторка у цій студії для того, аби обговорити наступні важливі резонансні і суспільно важливі теми, які обов'язково мають звучати тут, бути проаналізовані разом з вами, разом з нашими експертами. Тому залишайтеся з нами і вже до зустрічі.